вашої уваги на вогневу підготовку, на здійснення маршів колоні, щоб відпрацювали, знали, як зайняти позицію, перекрити свого товариша. Ну і, звичайно, медицина. Медицина – це одне з основних позицій. Підготовка досить хороша, кваліфікована. Оскільки в мене взагалі знань по воєнній частині не було, зараз я здобув досить гарний такий пакет знань. У мене вже є розуміння тактичного бою, тактичної медицини. Як то кажуть, або ти, або тебе.